І от мені кажуть, Ростик, як тобі вдається бути постійно в такому тонусі, бути таким енергетиком, бути таким позитивним? Ти, напевно, постійно дивишся на позитив і постійно себе якось мотивуєш. Знаєш, я не постійно позитивний. І в даному випадку я дивлюся на це як на адекватність якусь. Хоча знаю, що є багато монахів, багато людей духовних, які відчувають постійний позитив. Ось там драйв, та там енергія, вони постійно чисті, духовно розслаблені і тому подібні штуки в них адаптовані в життя. В мене все наоборот. Тобто я дивлюся завжди на концентрацію. Знаєш, в кожного з нас є ситуації, будь-які. Немає значення якої складності. Вони є і будуть, і це життя. І вона дає нам як випробування, наскільки ми можемо подивитися на ту ситуацію, наскільки можемо її вирішити, владнати. Ось ці моменти починають вибудовувати нашу особистість. І коли ми дивимося на ситуацію, ми бачимо там позитив і негатив. А тут саме хитре, що залишається нам подивитися на ситуацію з позитивної точки зору або з негативної. Ми приймаємо рішення, як дивитися на цю ситуацію. Ти прикидуєш собі, сьогодні ми можемо подивитись на нашу ситуацію, яка в нас є, з двох точок зору. І коли, спілкуючись з людьми, я задаю запитання, кажу, друже, дивись, ти зараз дуже сильно обурений на оцю ситуацію. А чому саме тебе це обурює? Людина починає розповідати, каже, вона там захоплюється тим всім, що вона розповідає, і вона входить в стан негативу, вона просто дає ті імпульси, енергії негативної, розумієш? А коли я задаю питання, скажи, будь ласка, які позитивні моменти можуть бути в цій ситуації? Що ти можеш побачити? І в кожній ситуації люди знаходять позитив. Я тепер скажу, от подивись на ті позитивні моменти, які там є, і скажи, будь ласка, як би ти міг вирішити це? І як ти думаєш? Що відбувається? Мозок починає концентрувати інший погляд на ситуацію. А це спрощує потім все оце до вирішення. Тому вигідніше концентруватись на позитивну сторону любої ситуації. Тому що, по-перше, ти отримуєш позитивні емоції. З позитивними емоціями ти можеш набагато більше вирішити. Тому що ти, коли будеш позитивно щось вирішувати, твій негатив вилетить нафіг з організму. Залишиться позитив. І ти будеш спілкуватися з людьми, синергувати з людьми вже на позитивній ноті. А це буде допомагати тобі пришвидшити вирішення твоєї ситуації. Яка б не була там дупа чи ситуація, все можна владнати. Просто потрібно подивитися, як ти дивишся зараз на цю ситуацію. Якщо необхідно, поміняти погляд. Бо бути позитивним – це взагалі сильна риса. І вибирати тобі бути сильним чи слабаком. Просто дій, люби, радій. До зустрічі.